Слава Україні! Друзі, сьогодні для вас буде позитивний і приємний випуск. Бо він буде про країну та її населення, яке, виявляється, не люблять в усьому світі. Давайте спробуємо вгадати, а хто? Хто? А хто ж це такий? Ребят, вони нас взагалі ненавидять. Французи. Русских? Да, но я говорю, покажи по карте. Ну, если ладно, нет Wi-Fi, не давайте мне Wi-Fi. Говорю, покажи, куда мне ехать, просто фотку. Нет, идите в туристический центр. Прикинь. Надо помогать людям. Тем более туристу, человек, который ну, не местный, там приедет. Да вообще всем, что сложно подсказать адрес, куда ехать. Чекай, чувак, там же пролунало ключевое слово. Потрібно допомагати людям. От французи і все правильно зробили. Українцям, людям, французи допомагають. А от тим, хто не зупиняв і навіть спроб не робив зупинити спецоперацію та жахіття проти України, то чому вони повинні їм допомагати? Тому вони і роблять все, щоб ви відчули відповідальність свою. Ось той же герой, але вже у США. Ще четвертий контроль, і ми попадемо наконец-то на це мероприятие. Короче, ребят, тема такая. Мы купили 7 билетов, из них 3 оказалось дубликаты. Чекайте, ті, хто напарювали вам квитки, вони просто не інтересуються політикою? Так само, як ось цей, на відео. В його соцмережах жодного слова про засудження нападу його країни на Україну. Він не відчуває в собі жодної відповідальності. А може все трохи інакше? Може він у США чимось іншим займається? Заходимо в руках. Там стоит человек 10, наверное, полицейских, таможенников, иммиграционная служба. И начали задавать вопросы. Какой у тебя бизнес? Чем ты работал в Америке? Я говорю, да я никем не работал, я турист. Мы просто отдыхали, вот ребенка родили. И вы знаете, он говорит, извините, вы не можете лететь. Вы должны пройти дополнительную проверку. Ну и тут Настя начинает плакать, у нее истерика. Она стоит с ребенком на руках. И он говорит, окей, есть вторая опция. Вы можете отдать мне свои телефоны и лететь. Я говорю, без проблем забирайте. Можно ли достать сим-карты? Нет. Я думаю, ну ладно, что, пусть забирают. И сейчас сидят, изучают. Я спросил, как долго, когда они вернут их мне. Они сказали, через 2 месяца пришлют их в Москву. Я думаю, что, скорее всего, вряд ли они что-то пришлют. Ви можете уявити, що в демократичній правовій країні США ось так безпричинно вилучать на перевірку телефон? Тут пояснення може бути одне. Або це підозра в шпигунстві, або відмивання грошей. І зауважте, які ж вони патріоти родини. Дитину народжувати? Так ми в Америці готові завжди це робити. Нас там не люблять. Здавалося, чому? Ми ж така миролюбива країна. Казахские. Исполняйте казахские песни. Исполняйте и казахские песни. Айналайн, ну тогда мы не хотим слушать только русскую музыку. Мы не хотим. Айналайн, а мы... Мы уши у нас не заткнуты, мы слушаем. Вы не имеете права. Да, вы имеете... Айналайн, казахские песни мне удобнее слушать. Против казахской музыки. Я... А почему тогда не исполняете казахские музыки? Какие вам нравятся? На казахские наплевали, да? Значит, вы нам не нравитесь, Айналайн. Ваше исполнение только русской музыки – это национализм 100%. Это шовинизм 100%. Вы сказали, я не понимаю, наплевали. Вот и все. І ми ще повинні тут терпіти вас. Ну, друзі, ну це просто вподобайка цій неймовірній жінці, яка не стала чекати на своїй землі освободителей, які приходять захищати рускоязичне населення. Друзі, і нашому випуску, будь ласка, вліпіть смачнющу вподобайку або інтернаціонального лайкоса і прокоментуйте, друзі. Це дуже допоможе йому просунутися вгору. І підпишіться також на наш канал. Ну, реально хочеться півмільйона, друзі. Ну, півмільйона – це звучить і на телеграм-канал. Будь ласка, а ми продовжуємо захоплюватися крутющими казахами. Чо, хазяйка тебе вважаєш, да? Ти моя хазяйка, наверное, да? Ви обнаглели, русські. Ви тут казахами хочете управляти, да? А, хазяйками, нас закрив, затикаєте нам, да? Що хочете, то і делаєте.
Это, знаете, как слово называется? Не скажи, это слово не скажи, да? Межнациональные... Я у себя дома, у себя из земли слово не могу, да? Ты меня теперь хозяйка нашла, да? Каждая собака меня теперь ты будет тишить, да? Друзья, а знаете, хто іще ставить їх на місце на нашій святій Богом даній землі? Причому їх ставить в землю в прямому розумінні цього слова. Це наші захисники, друзі. Це ті люди, яких я знаю персонально, наш проєкт знає персонально. Ви зараз це побачите, тому що боєць дякує персонально, конкретно, саме вам. Вітаю, друзі. Точно, вподобайки ваші. Вітаю, проєкт зупинилося. Тверду, смачну вподобайку. Великий за ту допомогу, яку ви надали моєму підрозділу, а саме перший тепловізійний приціл ми вже отримали, другий з вашим коштом сплатили та чекаємо. Єдине, що хотів попросити вас продовжити цей проект ще на два приціла, для того, щоб ми мали повну технічну перевагу над ворогом вночі. Велике вам дякую. Друзі, стисло повторюю, все дуже просто. Напряму, будь ласка, на картку Монобанка. Хто хоче інтернаціональні перекази, будь ласка, на мій PayPal. Друзі, повірте, я можу заробити на рекламі, монетизація, мені хвалити Бога, мені цього не бракує. Всі кошти до копійки, повірте, з PayPal підуть нашим героям і нашим бійцям. Друзі, ви наближуєте нашу перемогу. Дякую вам. Кожний собака, кожний приїжджий вот ти. В моей земле, в Казахстане, ты мне будешь, да? Ты его тут выложи, пусть все казахи посмотрят. И везде такие случаи. Пуганные мы. Только ты осталась. Зауважте, як все змінилося в їхньому світі, як вони звикли зневажливо ставитися до інших національностей там, у себе, на болотах, і вони були впевнені, що це працюватиме скрізь. І тут раптом фраза «Какая разница, на каком языке разговаривать, главное, чтоб на русском» дала серйозний збій? А на каком ты обязана со мной разговаривать? На казахском? Да? Я мне казахский сюрим. То есть мы русские должны в Россию уехать, да? Да, да? Хорошо. Куда нам еще? Может быть? Убери в Америку? Камеру. Почему вы мне тыкаете? Убери камеру. А чего вы мне тыкаете? А что тебе? Кто а что-то такая, чтобы нам вы обращаться? Как будто ты ко мне нам не обращаешься. А чему может? Чому вона досі ще там? Речі спакувала і бігом на свої рідні болота. Там точно ніхто не образить за общепонятний. Там ти точно будеш серед своїх. Це ж велика держава. Що ж ви, патріоти, її так ігноруєте? А ми продовжуємо географію Центральної Азії. Киргизстан приймає естафету. Це просто, друзі, мед для вух. Ти тут ходиш, що-то права качаєш. Качайся на киргизму тоді. Ты же в Кыргызстане. А не же то, что у нас два официальных языка признано? Нет. Что ты мне за язык, что ты за национализм мне качаешь сейчас? А почему мы тогда в России общаемся на русском? Да я какая разница вот, мне, вот это скажи. Двуличная. Ты меня право оскорблять. Вы в таком своем поведении, с таким поведением говорите педагог. А мне просто интересно, чисто, а кто даже, она. А вы даже понимаете, я не знаю, кто эти люди, они здесь продавцы или покупатели. Мы кыргызы, я тебе еще раз говорю, мы тут кыргызы, мы в Кыргызстане родились. Они меня оскорбили, и сейчас они не могут... Просто попросить даже прощения. Вы просто прощения попросите, и все уже. Мне кажется, вовремя Рамадан. А, мужики, вы же мужчины. А просто на Россиян гельвалы уже ничего, кыргыздарга права качать это. Мынаны бериш керек, аны кылыш керек деп. Это не Россия, детка, привыкай. Это Кыргызстан. Да, да. Делай сама. Серьезно? Кто может сказать? Я. А ты кто такой? Я кыргыз. І чо? Давайте перенесемося в Естонію до наших балтійських братів. Історія, друзі, просто прекрасна. На этой неделе театр «Нитья» из Екатеринбурга собирался начать гастроли в Эстонии. Несколько культурных центров, где должны были пройти выступления, сегодня расторгли договор, так как организатор гастролей не познакомил их с прошлым труппы. А минуле їхнє дуже зацікавило МВС Естонії, яке дізналося, що в 2019-му цей театр гастролював в тимчасово окупованому Криму. Це на болотах ваших. Искусство вне политики, але не в цивилизованной Эстонии. Я много слышал, что россиянам, в Эстонии не рады. На самом деле, потому что по культурной связи я не совсем в курсе, какие там есть ограничения. Насколько мне известно, что, что нет ограничений, что санкций на привоз театров из России, таких санкций нету.
Он воно як заспівав, культурний связіст. І зауважте, друзі, як стала в нагоді назва цього театру. Це просто найкраще ниття, яке я чув останнім часом. И, честно говоря, мне очень обидно, что так происходит, что я, честно, не понимаю причину. Ничего не останется, как сделать отмену билетов. Ти, дружочек, на болота свої повертайся. Там ти безпричинно зможеш давати свої вистави Пригожину і Шойгу. В Крим, до речі, тобі і твоїм посіпакам. Валерій Залужний цього літа дуже їхати не рекомендує. Ви вдумайтесь, їх гноблять і блокують навіть в ОАЕ. Итак, друзья, очень важная и супер новость, особенно для русских, проживающих в Эмиратах и имеющих ВНЖ. Буквально вчера второй крупнейший банк Emirates NBD начал блокировать инвестиционные счета россиян, которые не имеют ВНЖ либо паспорта Евросоюза. Такая тенденция, скорее всего, будет продолжаться. Я думаю, что на Эмираты будут американцы ловить и дальше, потому что русского капитала становится здесь все больше и больше. Ты диви, куди патріоти, араїсті рванули. Але хто ж вам тепер шенгенську візу видасть? Розумники. І тепер, друзі, переходимо до відео, яке в мене викликало просто неймовірні емоції. Це місто Осло. І увага, 73-річний норвежець Кетіл Крейн вирішив мега круто підтримати Україну. Він дізнався, де живуть дипломати російського посольства і прийшов до них під будинок. Але прийшов він з маленьким уточненням. О другій ночі. І всю ніч він нагадував їм, хто повномасштабно напав на Україну 24 лютого. Біля посольства Запорєбріка у Нідерландах їм врубують гімн України. А біля того ж посольства у Лондоні їм взагалі розмалювали всю дорогу кольорами нашого прапора. І таких історій, друзі, по всьому світу валом. Я вже вирішив не показувати вам Бразилію, Молдову, і я впевнений, ви в коментарях напишете мені дуже багато інших крутих випадків. Тому запам'ятайте, простые росіяни, які не інтересуються політикою, їдьте на свої болота і ніколи звідти не повертайтеся. Там же так про вас і про ваш патріотизм піклуються. Українці постійно задають вопрос, за що нас, що ми зробили русским? Что вам сделала Россия, когда вы поставляли Грузии ПВО и ракеты, чтобы сбивать российские самолеты с российскими летчиками? Что вам сделали русские, что вы 30 лет воровали газ? Что вам сделали русские, что на Майдане вы кричали на Геляку, а первым же законом после Майдана вы отменили статус русского языка как регионального? Что вам сделали русские в Крыму, когда вы обещали отправить к ним поезда дружбы, набитые? А когда Крым ушел под контроль России, вы своим же гражданам, как вы тогда говорили, перекрыли воду и электричество? Вы 8 лет одобряли детей на Донбассе, платили налоги на эту АТО. Что вам сделали русские, когда мы в очередной раз, вместо того, чтобы разбить вашу армию в котле, подписали минские договоренности, которые вы потом забрали и хихикали. А потом еще угрожали ядерным оружием.